Незламна країна, незламні українці. Повертаємося до наших розмовних студій. Наші гості, наші експерти – це неймовірно фахові люди, які знають, про що говорять, які добре орієнтуються в ситуації і в предметі, які ми обговорюємо. Тому зараз наш гість Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, доброго дня. Доброго дня. Я розумію, що ви не політичний експерт, але хотів запитати ваші враження особисті від дебатів Трампа і Байдена. Ну, ви знаєте, кажуть, що начебто переміг в цих дебатах Трамп, тому що він більш був емоційний. Байден трошечки спокійно відповідав на питання, хоча після цієї їхнього спілкування Байден сказав, попивши чашечку кави, що дуже важко вести перемовини і діалог з людиною, яка постійно каже неправду. Ну, простіше кажучи, бреше. Ну, ви знаєте, якщо людям, а там, начебто, дві третини були на боці глядачів, ну, віддали перевагу Трампу, це означає, що хвороба популізму дійшла і до Сполучених Штатів. Да, лікувати хворобу популізму доводиться інколи і війнами. Ми це теж відчуваємо на собі, на жаль. А давайте тепер не про популізм, а про конкретні військові справи, пов'язані з нашою протиповітряною обороною. Нібито ведуться переговори між Сполученими Штатами, Ізраїлем і Україною про виділення установок ППО «Петріот», які знаходяться на озброєнні Ізраїлю, які Ізраїлю зараз вже в силу обставин не потрібні, тому що вони можуть це замістити і замінити на більш сучасні системи. Які шанси взагалі домовитися з Ізраїлем, враховуючи ситуацію безпосередньо в Ізраїлі, партнерські взаємини, які то посилюються, то послаблюються? Ну і загалом, чи можемо ми розраховувати на ці ППО, чи це питання дуже-дуже великої перспективи? Ну, я думаю, що це, ну там кажуть, до восьми, ну 20 теж до восьми. Дійсно, Ізраїля трьохшарова систем протиповітряної оборони, такі засоби протиракетної, це засіб протиракетної оборони, саме Петріот, він має боротися з балістичними ракетами, такими ракетами Ізраїль практично не атакує. Тим більше, що коли йде атака на Ізраїль, то піднімаються в повітря літаки різних країн з пілотами різних країн і роблять перехоплення переважної більшості, ну більше половини, що не менше. Цілі, які літять на Ізраїль, перехоплюються літаками. Ну, взагалі 70% навантаження при ракетних атаках, за виключенням балістичних ракет, в країнах НАТО, ну, в Сполучених Штатах, в першу чергу, покладаються саме на літаки. І тільки 30% має додавати, допомагати вже наземні зенітно-ракетні комплекси. Петріот – це протиракетна оборона. Він, ну, він не має застосовуватись проти балістичних ракет, проти крилатих ракет. Для цього є інші засоби враження, тому Ізраїлю дійсно такі, ну, точно, що вони не дуже потрібні, але ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І ці люди дуже обережні, ці люди будуть висувати певні вимоги до нас чи до Сполучених Штатів. Тобто вони, може, передадуть, але що вони попросять за це, крім, ну, розуміємо, фінансів, які ще поступки чи якісь ще додаткові умови, ну, все може бути. Ну, там непроста гра зараз відбувається на Близькому Сході, тому що війна з Хезболою в Лівані на носі, і вони досить обережно зараз контактують із американцями, які викручують їм руки, щоб не починати цю війну. Але з іншого боку, 30 років для комплексу ППО «Петріот» – це вік поважний, чи все ж таки залізо є залізо? От підшаманили і в'ю далі працювати. Там не треба шамані до нічого, там сучасні технології використані. Ну, ви знаєте, покращити можна тільки, ну, я сказав би, от тільки ту електроніку, якою користуються оператори. Ну, зробити її більш зручною. Нічого нового там зробити неможливо. Ну, як то кажуть, фізика процесу не змінюється. Він, ну,
Одним словом, якщо домовиться Україна із Ізраїлем, там в обмін якоїсь додаткової допомоги, скоріше за все, військового характеру із Сполученими Штатами, а Штати, до речі, почали постачати знов боєприпаси Ізраїлю, то, можливо, це рішення може бути для нас в позитив. Але подивимося. Так, звісно. Ну, це комплекси, які мають боротися з кінжалами. З кінжалами, так, гіперзвуковими ракетами, і вони мають боротися з іскандерами. Ці комплекси не мають боротися з Х-101, Х-500, ну, з іншими всім, що є крилатими ракетами, які мають невелику швидкість. Для цього є інші засоби враження. Ну, ми знову починаємо вірити. Ну, ми, і я, борони Боже, щоб в це вірило і наше військово-політичне керівництво, що от саме Патріоти зможуть закрити небо. Вони не закриють небо. Вони дуже погано бачать, тобто взагалі не бачать того, що летить нижче 50 метрів. Тобто, якщо на невеликій висоті щось летить, вони його не побачать. Будь то шахет, чи будь то крилата ракета, якщо летить на невеликій висоті. Вони мають атакувати балістичні ракети, які літять майже з космосу. Оце вони можуть робити добре. Тому казати, що давайте нам 20 чи 30 патріотів і ми закриємо небо, від балістики – да. Але навряд чи вони зможуть перехоплювати С-300, С-400, бо для цього треба підсунути патріот дуже близько до лінії фронту, росіяни його побачать і зможуть атакувати його вже навіть артилерію. Він навряд чи зможе боротися, він не може боротися з фугасними авіаційними фабами і кабами. Це теж він не може робити. Він не може достріляти до тої відстані, з якої скидаються Су-34-ми, скидаються ці бомби. Тому що для цього знов-таки треба підтягнути близько до лінії зіткнення, а там він буде вразливий, ну, ми ж не можемо його втрачати. Тобто, як засіб протиракетної оборони для великого, але частини повітряних атак Російської Федерації, так, він може боротися. Зі всім іншим мають боротися інші зенітно-ракетні комплекси, і особливо мають боротися літаки, які є теж частиною протиповітряної оборони. Тому давайте не будемо знову себе обманювати і вірити в те, що зараз там... Зараз буде Петріот і все, і ми тут закриємо небо. Не закриємо. Для цього треба комплекс... Нема простих рішень, складне питання. Літаки я хотів запитати вас. Перші 50 українських фахівців з обслуговування F-16 закінчили навчання в Данії. Про це повідомив командувач повітряних сил Данії Ян Дам. Але при цьому він зауважив, що ми надміру покладаємо свої сподівання на F-16. Мовляв, українські пілоти мають пройти ще досить потужний вишкіл, мають пройти місяці, а то й роки, поки нарешті вони почнуть опановувати всі можливості цього літака. Це, з одного боку, звучить як певний такий, знаєте, вирок нам. А з іншого боку, чому, в принципі, сьогодні Україна не може залучати, якщо наші партнери думають, що ми не можемо використовувати F-16 наповну, іноземних пілотів, про які вже неодноразово говорили. Китай же не соромиться зараз перекуповувати американських пілотів, які воювали на F-16, які знають інші літаки, і для того, щоб вони вчили їхніх пілотів на своїх літаках, техніці бою, таке інше. Чому ми не можемо підійти за таким самим принципом, як інтернаціональний легіон? Ну, не довіряєте ви нам, не впевнені не передаєте ви нам, затягуєте. Ну, давайте покличемо цих пілотів, заплатимо їм гроші, нехай воюють зараз поруч з нами. Чому ні? Знаєте, допоки ще розуміння, що Росію треба перемагати, не поступово задушувати, задавлювати, як вони... Ну, є ж такі прогнози, що давайте будемо робити війну на виснаження, нас більше ресурсів, 60% валового внутрішнього продукту світу мають цивілізовані країни, 2% 1,7 має Росія, тому ми їх передавимо, тільки ми можемо закінчитись. Тому, щоб поступово, щоб вони не психанули, не застосували ядерну зброю, тобто по великому рахунку воювати так на перемогу, як з Гітлером, наприклад, з Путіним наші партнери поки що не хочуть. Вони вважають, що можна якось по-іншому досягнути перемоги і зупинити чи закінчити, ну, закінчиться війна або поразкою, або перемогою. Тому ці всі розмови, вони, ну, от якщо б вони так казали, ми б більше б їх поважали і скоріше б зрозуміли таку позицію. Нам б вона не сподобалася, але б ми... Але вона була б чесна.
Вона була чесна, але нам ще більше не подобається, коли починають розповідати, що нам треба роки, щоб опанувати F-16, літак 4-го покоління. Слухайте, 4 тисячі літаків було випущено, 3 тисячі літаків літає зараз по світу. Так воно не складається, що треба 5-6 років для того, щоб опанувати. Ну що це за, ну кому це, навіщо це розповідати? Ми, людина, яка американський пілот, інтерв'ю, яка так дуже швидко зникла зі всього інтернету, його запитали так просто, що скільки треба професійного пілота, а в нас люди мають по декілька сотень бойових вилітів, це професійні льотчики, професійні, це не новачки. Скільки треба, щоб присісти з одного літака на інше? Ну, не мається на увазі з бомбардувальника на винищувач, одного класу, з винищувача на винищувач. Він каже, 100 годин максимум. 100 годин максимум. Які 2-3 роки? Щоб опанувати всі можливості, які можливості, які ще можливості треба опанувати. От людина каже, щоб опанувати всі можливості. Знаєте, я не знаю, ну давайте, може, когось, от коли такі речі кажуть, ми розуміємо, що це політично, ну давайте запитаємо у військових, там, у аналітиків, у людей, які трошечки там з ППО, щось там розуміється, з літаками, взагалі з цією галузі. Ну, запитати, що ви, от людина каже, треба, щоб опанувати всі, що ви маєте на увазі? Які саме функції треба опановувати декілька років? Що ви маєте на увазі? Скажіть просто, скажіть, як є. Не треба якісь там ще додаткові незрозумілі функції, таємні функції, Black Dog. Не треба нам лакшину на вухо вішати. Що, от є пілот, і він навчився керувати F-16 після там Су чи Міга. Що він ще має навчитися і витратити на це декілька років, що він ще має опанувати? От скажіть, будь ласка, що він не вміє? Він є певні курси, скажімо так, ми ж чуємо в Сполучених Штатах, що там ми в черги маємо стояти, бо там вже підписані контракти. Ну контракти на 5-6 років підписані, ні, вони підписані на рік, на два. От людина, як він пройшов курси, він здає, умовно кажучи, пілотування, здає бойову підготовку, ну все, що треба для того, щоб використовувати цей літак в бою. Він здав іспити. Все, він готовий до бою. Далі це вже залежить від того, наскільки пілот. Ну, є пілоти в Сполучених Штатах, наприклад, вони ж теж різні. Є люди там, які легендарні пілоти, є люди, які, може, не такі легендарні, але теж непогані аси. Тобто, в Сполучених Штатах, вибачте, будь ласка, пане Олексію, в Сполучених Штатах легендарно вважаються пілоти, які мають по 300, там, 250-300 бойових вилітів. У нас, фактично, мабуть, зараз кожен другий пілот має таку кількість вилітів. Так, звісно, і це цим пілотам по 23, 25, 27 років. Звісно, це молоді люди, і тому оці розмови, ну скажіть, як є. Ви розумієте, нам неприємно не те, що ви не хочете, скажімо так, воювати поруч з нами. З Російською Федерацією. Нам неприємно, що ви вважаєте нас за дурні. Слухайте, ну давайте так, давайте ж як-то з поваги. Ми вас дуже поважаємо, вам дуже вдячні за всю допомогу. Ну давайте не будемо, ви ж, давайте, Петріо, дай тільки що поговорили. Це річ з точки зору технології складніша, ніж F-16. Ми використовуємо Петріот краще, ніж використовують Петріот ті самі військовослужбовці Сполучених Штатів. Вони саме це визнають. Тобто у нас люди, які займаються протиповітряною обороною, вони дуже розумні. А пілоти, вони у нас дуже дурні, і їм треба 5-6 років, щоб чомусь навчитися. Ну навіщо нам це слухати? Ну навіщо? Ну не ображайте нас, будь ласка, давайте ж. Ми ж кажемо про рух в цивілізований світ, про наш шлях конституційний, з Днем Конституції, до речі, всіх, і в НАТО, і в Європейський Союз, і там є таке правило, треба поважати один одного. Поважайте нас, будь ласка, не тримайте нас за дурнів, це неприємно. А ситуація на фронті. Ми бачимо, що зараз штурми росіян, ну просто щоденно, щохвилинно на різних напрямках в лоб ідуть просто на пролом. І там одну бригаду переколошматили наші, вони вводять зразу іншу. Тобто у них вже настільки налаштована ця от логістика і ротація, от, що вони так постійно тримають в напрузі лінію фронту. Так, дивіться, це зветься тактична ротація, з приводу ротації, тобто вони можуть замінювати штурмові групи, штурмові підрозділи іншими. Підрозділ штурмує, вдалося там просунутися, десь не вдалося, їх пошматували, вони відходять, і наступний штурм робить не ті самі, а вже нові, скажімо так, нові люди.
більш-менш свіжі, більш-менш відпочивши вже після ротації. Ми ж витримаємо оборону тими самими людьми, на нас так часто і так в такої кількості ротації проводити неможливо. А те, що вони можуть це робити, ну дивіться, нас ну трошечки збільшилась лінія фронту завдяки Харківському напрямку, а так ті самі дії, ті самі на лінії фронту місця, які ми чули і місяць тому, і півроку тому. Тільки і там проводяться штурмові дії. Тільки кількість росіян на лінії фронту збільшилась ледь не вдвічі, а то і більше. Що це означає? Що в них стало більше людей, але коли наступає там, наприклад, якийсь підрозділ, там батальйон чи бригада, чи дивізія, то вони мають наступати по певній лінії фронту. Тобто не можна наступати на ділянці там, ну, 40 кілометрів, щоб там наступати. Це фронт, по якому наступає дивізія. Там не можна три дивізії. Вони будуть пліч-опліч іти. Там мають бути певні відстань між військовослужбовцями, при нас то все це прописано. Тому вони не можуть збільшити кількістю, тобто на одному і тому ж саме ділянки по фронту, ну, наприклад, там 10 кілометрів, там має наступати бригада, там не може наступати три бригади, одночай, чи п'ять бригад. Але що вони роблять? От наступає бригада на 8-10 кілометрів, лінія фронту. Не вдалося. Ну, бригада умовно, це складаючись з невеличких штурмових груп. Все, нічого не вдалося. Вони відійшли, а там стоїть три бригади. Тільки вони не одночасно, а одна, ну, умовно, коротше, одна за іншою. Тих відігнали, пішли нові, ті пішли на докомплектацію. І так далі. Тобто, що ми бачимо, як такому сухому залишку, що постійно штурмові дії проводять свіжі сили в росіян. Ну, в нас так не виходить. Тому в нас іде виснаження, емоційне і фізичне виснаження наших людей. Тому, ну, зброя це дуже добре, але якщо ми не будемо проводити ротації, то, ну, пораховано ж вже, скільки людина може вести бойові дії на нулі. Прораховано американцями. Ну, це не так і не такий багатий термін. Це декілька місяців і все. І людину треба замінювати, бо він втрачає свої ті здібності, які в нього були на початок бойових дій. Фізично, емоційно людина втомить. Ну, я розумію, там кіборги нас людей називають, що ми там якісь двожильні, але, ну, знаєте, це, ну, для фільмів цікаво, художньо. Для фільмів це красиво, так, а для бойових дій це небезпечно. Для людей, ну, виснаження, ну що, ну, люди є люди. З великим патріотизмом, з великим фахом, ну, ну, знаєте, якщо порівняти, ну... У всього є ресурс, там, зрозуміло, що якогось, у всього є ресурс, і він є точно цей ресурс, ну, у людей, які не можуть постійно бути в стресових ситуаціях. Сумуємо за тим, що наша збірна не пройшла, ну, давайте уявимо там якогось там Рональда, да? Як вважати, якщо йому доведеться не два тайми бігати, а п'ять, як він буде виглядати на п'ятому таймі? Як той Рональд... Непереконливо. Там... Ну, от це те ж саме, ну, нічого не пробиш, люди є люди. Пане Олексію, зараз ситуація із забезпеченням БК ніби покращилася. Чи вирівнявся у нас оцей паритет по артилерії? Тому що ми розуміємо, від артилерії зараз дуже багато залежить, від цієї прикриття, це і завдання превентивних ударів, це і прикриття піхоти. Одним словом, це великий спектр роботи бойової, яку вони виконують. Що все ж таки всі ситуації зараз? Чи відчувається покращення? Ледь не в першу чергу ми робимо контрбатарейну боротьбу, тобто ми нищимо артилерію ворога для того, щоб зменшити таким чином кількість їхніх пострілів. Ну, ті 50 тисяч нарядів, що нам по чеській ініціативі мають зайти, там вже зайшли. Ну, це дуже добре. Знов таки, ну, не можна казати, що погано, що це невелика кількість і це нічого з доброго цього нема. Це буде невдячність з нашої сторони вже. Ми так не маємо робити, ми європейці. Але слухати, що це щось вирішить суттєво, ну, хай люди порахують, скільки пострілів робить Російська Федерація на день. То давайте так, 50 тисяч пострілів, це якщо на тиждень вистачить, ну, це, ну, на два, якщо економити. На сьогоднішній день Росія має перевагу в пострілах, але це не є так страшно, як здається, тому що росіяни роблять обстріли нашої території секторально і по квадратах, тобто просто рівняють з землею, там населений пункт невеличкий чи ще щось. Ми ж намагаємося, щоб кожен снаряд потрапив в ціль. Тобто ми ведемо прицільний вогонь з артилерії, так просто постріляти, щоб накидати їх, налякати, так ніхто не робить. Тому і да, можна ж ще додати, що наша
зброя, особливо та, що ми отримуємо від наших партнерів, вона більш далекобійна, більш високоточна. Тому паритет по кількості нам не обов'язково потрібен. Але все одно, для того, щоб руйнувати хоча б паритет по руйнуванню, яке робить їхня артилерія, яке робить наша, нам все ж таки треба десь раза в два збільшити кількість пострілів. Їх буде менше, але тоді буде паритет в тому сенсі, що ми будемо завдавати шкоду не менше з нашими обстрілами, чим російськими. А зараз поки що такого немає. Але сподіваємося, що 50 тисяч снарядів, це добре. Це, знаєте, там європейці, багато хто, мені здається, досі не зрозуміли, що навіть маючи технологічну перевагу при такій інтенсивності бойових дій, технологічна перевага – це добре, але якщо немає кількості, то… Технологічна перевага, помножена на кількість, дає свій результат. Олексію, спасибо вам. Тільки в тому випадку. Сама по собі, давайте так, пофантазуємо, дадуть нам один F-35. Це найкращий літак в світі. Якщо буде 2 чи 3, що вони зроблять? Нічого. Політають, не лякають всіх і все. Олексію, спасибо вам за коментарі, за участь в програмі. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Далі поговоримо з міжнародним експертом Максимом Несвіталом, політологом-міжнародником. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Отже, Джо Байден і Трамп провели суперечку політичного характеру, дебати. І за підсумком, Байден набрав 33% голосів виборців, це соціологія, Дональд Трамп – 67%. Після цього демократи міцно, крепко, як кажуть в народі, задумалися, а що ж робити далі? Чи спроможний сьогодні за тих кондицій, які демонстрував Джо Байден, все ж таки конкурувати на рівних із Трампом? На ваш погляд, якщо раптом демократи прийдуть до думки або до рішення, переконають Джо Байдена, що потрібно передавати пальму першості молодим, то хто наступним в демократичній партії може представляти цю політичну силу на виборах, і щоб чинити гідну протидію конкуренцію Трампу? По-перше, ви дуже правильно підмітили характер цього дійства. Дебатами це назвати достатньо складно. Я достатньо тривалий період в своєму житті займався британськими парламентськими дебатами. І те, що ми бачили вчора, дуже здалеку нагадує щось схоже на дебати. Це не було якимось здивуванням. Я, якщо чесно, очікував ще гіршого. Я думав, що це буде прям головний крінж року, але все ж таки якесь раціональне зерно там можна було знайти. Але в будь-якому випадку, я дивився це в прямому ефірі. І в мене іноді виникало враження, що якби в цих дебатах брав участь Янукович, то він би не губився на їх фоні, і він би мав всі шанси стати президентом Сполучених Штатів Америки. А це, мені здається, не те порівняння, яке б мало бути в контексті передвиборчої кампанії президента Сполучених Штатів Америки на посаду фактично найбільш впливової людини в світі, як не крути. Але, тим не менше, я вбачаю позитив в тому, що трапилось, тому що дійсно після такого результату, мені здається, демократи і сам Джо Байден має зрозуміти, що без варіантів, насправді. Він і так відставав від Байдена, Байден відставав від Трампа на 5 пунктів. Йому потрібно було переломити хід цих перегонів на свою користь. Від нього вимагали якраз в першу чергу, що він продемонструє, що він готовий до ще одного забігу на ще одну каденцію. Стало очевидним, що він не готовий до цього. Немає в нього ресурсу, насправді. Сподіваюсь, він сам це також усвідомлює. Кандидати, які можуть його замінити, є. Найбільш вірогідних двоє обговорюють як Мішель Обама, як найбільш медійну, впізнавану, достатньо популярну. Також є один серйозний кандидат, це губернатор Каліфорнії Ньюсом. Серйозний такий перспективний політик, про те, що він може замінити потенційно Байдена, говорили ще
певні чутки виникали навіть у 23-му році, десь там мельком говорили, що раптом що він може бути. І мені здається, що все ж таки демократам потрібно до цього. Як я бачу зараз по активності команди Байдена, вони ще намагаються щось з цього витиснути на свою користь. Але американський твіттер безжальний. Там все несеться з колосальною швидкістю. І ну, з того, що мені вдається бачити, також не на користь Байдена. Тому їм потрібно вирішувати просто тут і зараз. Демократична партія не зможе самостійно обрати кандидата, замінити, тому що Байден вже виграв праймеріз. Йому потрібно буде погодитись на заміну кандидата. І дуже добре, якщо він сам вийде з такою ініціативою, скаже: я то сили в собі відчуваю, але ви сказали своє слово, я маю дослухатись до виборців, і тому ось вам той кандидат, якого я підтримую. Ну от його друг Томас Фрідман, один з колумністів «Нью-Йорк Таймс», написав таку чутливу колонку, і там якраз сказав про те, що близьке оточення, зокрема родина, повинні попрацювати з Джо Байденом. І просто, ну, не те, що переконати, а часто йому сказати, що Джо, час тебе наздогнав, і ти маєш заради країни, зрештою, зробити цей крок, дати шлях іншій людині. От ви сказали двох кандидатів, але є ще куди медійніші персони. Мішель Обама, можливо. Але, наскільки я пам'ятаю, Мішель Обама висловлювала такі ідеї навіть, щоб потрапити знову в велику політику і знову зайти в Білий Дім. Вона коли була першою леді, і то була так досить, ну, намагалася триматися ніби осторонь, але виконувала свої обов'язки першої леді. Але є ще і Блінкен. Чи може Демократична партія номінувати його? Чи, в принципі, вже ті чиновники, які були в адміністрації Байдена, не підходять на цю посаду, не підходять на цю роль? Ну, Блінкен – це один з тих кандидатів, яких я особисто підтримую. Ну, і, в принципі, він популярний в Україні, але питання якраз полягає в тому, що у нього недостатньо популярності в Сполучених Штатах Америки. Він має певні успіхи на геополітичному поприщі, але от я спілкувався з колегами, які там дуже залучені безпосередньо в політичний контекст в США. Вони кажуть, що так, він дуже класний, популярний для українців, у нього є мережа зв'язків по всьому світу, але немає достатнього рівня популярності в Сполучених Штатах Америки. І тому дійсно може так трапити, що Ньюсом стане основним кандидатом, тому що він в Каліфорнії дуже популярний, у нього там понад 60% підтримки, і взагалі такий успішний губернатор-демократ в достатньо такому, знаєте, республіканському штаті. Це, ну, певна історія успіху, яку можна буде розкрутити. І ось на це ми, ну, як говорять, і мені також здається, можуть поставити ставку саме в Білому домі. Але чи не отримали демократи під час цих дебатів нищівну поразку наперед? Адже фактично поразку Джо Байдена, умовну поразку зараз на цих дебатах, вони можуть екстраполювати на всіх, хто може представляти демократичну партію. Сказати, ну, демократи слабкі, вони неспроможні, нездатні, от дивіться на Джо Байдена, такі самі. Чи, в принципі, тут може бути новий цикл політичної боротьби? Якщо заходить новий кандидат, про якого ви кажете, то він може продемонструвати це не тільки, ну, словами, не тільки своєю успішністю, а ще і чимось, що переконає американців. Демократи ще на коні. Я не думаю, що це настільки глобально вплине саме на усіх демократів. Ці цифри, які ми бачимо, це знову ж таки виключно про тих глядачів, які визначили, кого вони вважають переможцем, а не за кого вони будуть голосувати і кого вони будуть підтримувати. Це також різні речі. Пане Максиме, от зміна зараз кандидата з боку демократів би зіграла на користь демократам і привернула б увагу до них ще більше, я так розумію? Безумовно. Ну, як показує соціологія, у будь-якого нового кандидата від демократичної партії буде значно більше шансів перемогти Трампа, ніж у Байдена. От тут ставиш завтра там Мішель Обаму, вона виграє у Трампа. Ставиш Блінкіна, на жаль, швидше за все виносимо за рамки. Ставиш Ньюсома, він виграє у Трампа. Головне просто зробити це зараз, щоб можна було, ну, розігнати рівень впізнаваності
і провести якусь медійну кампанію до наступних дебатів, які заплановані на вересень, щоб там уже демократів представляв новий кандидат. Ми розуміємо, що тепер Україна опинилася в такій досить непростій ситуації, тому що десь підсвідомо ми прагнули до того, щоб першість на цих виборах в Сполучених Штатах все ж таки взяв представник демократів, зокрема Джо Байден, розуміючи всі ризики від Дональда Трампа. Чи доведеться зараз Україні тоді якось змінювати свою політику в Сполучених Штатах? Більше все ж таки почати працювати на двопартійну підтримку, хоч ми говоримо, що вона присутня, але вже точно не така, яка була за попередніх представників президентських адміністрацій. Що нам тут, власне, треба зараз, на чому сконцентрувати свої зусилля в роботі із Сполученими Штатами, щоб ми не опинилися в ситуації, американський народ визначиться в будь-якому випадку, але раптом Трамп. І що тоді? Головне не пороти гарячку, не поспішати. Бо зараз побачив, що картину можна таке, все, зливаємо демократів, швидко вдягаємо всі червоні краватки. Трамп. І такі, make Ukraine great again. Як Орбан намагається вже настільки залізти язиком в душу Дональду Трампу, що Угорщина навіть там лозунгом свого там правління зробила make Europe great again. Настільки людина хоче полюбитися Дональду Трампу. Нам потрібно бути зараз максимально обережними, подивитись, як це буде продовжуватись протягом літа, тому що в серпні вирішиться, чи буде від демократів новий кандидат, і тоді буде така максимально релевантна соціологія, від якої можна буде відштовхуватись. Безумовно, нам потрібно комунікувати з республіканцями. Хто б там не виграв президентські вибори, ми розуміємо, що підтримка Конгресу, вона меншою, важливість підтримки Конгресу, вона від того меншою не стане. І нам потрібна ця двопартійна підтримка в будь-якому випадку, за будь-якого президента. Але не поспішати, тому що, я ж кажу, є кейси, які показують, де людину сильно, беруть і ставлять all-in, але коли дуже великий ризик, що можна програти все, ми зараз ризикувати не можемо. Що означають ці безпекові угоди, які зараз Україна активно дуже підписує? Були з Європейським Союзом вчора, Литва, Естонія, перед цим Сполученими Штатами. Що вони нам взагалі дають? Ми практичний зиск від них будемо мати, чи це все ж таки більше дипломатичний такий крок? Це перехідний етап до нашого членства в НАТО. Така формування рамки розуміння, що Україна має підтримку і політичну, і економічну, і військову. Знову ж таки, про те, що це не тільки символічна історія, свідчить те, що це підписують країни й далеко, які не мають якоїсь навіть там репутаційного зобов'язання. Японія підписала безпекову угоду, зобов'язалась надати допомоги на 4,5 мільярди доларів. Аргентина скоро має приєднатися до цього клубу і ряд інших держав ще не в черзі. Це принаймні для розуміння того, що формується кінцева мета, до якої ми всі спільно з нашими партнерами рухаємось. Тобто це вже не має бути історія про те, що Україна не має програти, Росія не має виграти, але це не про мету. Це про уникання конкретної відповіді і відповідальності за цю відповідь. Нарешті ми рухаємось до того моменту, коли ми цю відповідь почуємо, коли той самий Макрон вийде і скаже, що ми йдемо до перемоги України. Перемогою України має бути розгром Російської Федерації, втрата на боєздатності, повна денуклеаризація, репарації. Дерашифікація, денацифікація, денуклеаризація. Так. От
Щось типу такого. Тобто, одним словом, мирний план президента Зеленського з 10 позицій, який був озвучений, фактично і підтриманий. Якщо до цього мирного плану пристане якомога більше країн, то тоді це буде просто безальтернативно для Росії, свідченням того, що по-іншому бути просто не може. Але поживемо, побачимо. Максиме, дякую вам за участь в програмі, спасибі за коментарі, за ваші відповіді. Максим Несвітайло був з нами, політолог-міжнародник. Незламна країна, не будемо гадати і не будемо довго витрачати час на представлення. Зараз з нами Ольга Руднєва, керівниця Superhuman Центру. Олю, радий вас бачити, спасибі, що погодилися поспілкуватися. Вітаю. Скажіть, будь ласка, Superhumans – це простір, де неможливе стає можливим. Це ваші слова і слова ваших колег. Для вас зараз в нинішній ситуації що легше – знайти гроші на нове відділення чи спілкуватися із пораненими, які до вас звертаються? Взагалі не маємо жодної проблеми спілкуватися з пораненими. Це люди, завдяки яким ми живі. Вони приходять дійсно доволі втомлені, бо до того, як потрапити в Superhumans, вони змінили 6-7 лікарень. Це ампутації, іноді реампутації. Мінно-вибухова травма доволі складна, але всі наші супер проходять першу зустріч з психологом. Після того зустрічаються з мультидисциплінарною командою. І, в принципі, в нас нема проблем з комунікацією. Якщо є непорозуміння або нерозуміння, як працює Superhumans, в нас є фахівці першого контакту. Це наш відділ рівно, бо це наші колишні пацієнти, які працюють в складі команди. Чи складно знайти гроші на новий центр? Ні, це наша робота. Ми хочемо масштабувати цю модель. Ми хочемо, щоб такі послуги були в кожному медичному закладі України. Відповідно, якщо ми не можемо знайти гроші, то це наша проблема. Маємо краще працювати. Ви сказали про те, що ваших пацієнтів зустрічають колеги, психологи і відбувається він-він. Тобто важливий для вас перший контакт, коли людина, яка зазнала травматичної ампутації, приходить до вас на протезування, вона повинна відчути себе тут як вдома? Що її тут розуміють? В нас так побудована, що насправді в нас є пацієнти, які мають складні випадки, мають прості випадки, мають середньо-складнощі випадки. І завжди, коли людина заходить, вона бачить когось, хто робить перші кроки, бачить когось, хто вже ходить, і бачить когось, хто вже бігає. Тобто людина фактично бачить проекцію себе в майбутньому. Відповідно, це вже дає надію. Команда дуже відкрита, і всі супер дуже відкриті до нових пацієнтів. В нас навіть є така фраза «класна зміна заїхала», бо вони так іноді відчувають себе, нібито вони в літньому таборі. Класна зміна, всі починають спілкуватися, всі питаються, хто де отримав травму. Нещодавно до нас доєдналась там дитина, 11-річний хлопчик, і хлопці його теж дуже класно прийняли. Він з ними тусить. Відповідно, це родина, ми говоримо, коли виписуємо людину, що ми вітаємо в родині суперлюдей. І відповідно, наша задача зробити так, щоб людині було комфортно пройти з нами цей шлях. Дуже важко ставати на ноги, дуже важко робити перші кроки, дуже важко навчитися наново керувати руками. Ми розуміємо, що це буде непростий шлях, відповідно, маємо підтримувати нашого супера протягом всього періоду. Ви кажете цікаве визначення – супер. От що для вас супер? Чому саме супер? Наш медичний директор поставив таку задачу, що людина має вийти з Superhuman Center з показниками кращими, ніж до травми. І спочатку ми подумали, що ми там щось помиляємося, але задача дійсно, що якщо людина ніколи не бігала марафон, то отримавши протез, вона нарешті, скоріше за все, пробіжить свій перший марафон, і це те, що зараз відбувається. Ми працюємо з травмою, і ця травма робить нас сильніше. Ми допомагаємо нашим суперам знайти мрії розкладаємо на цілі, і в ці цілі ми реабілітуємо людину. Але це спільна робота команди. Це дуже важливо, щоб з людиною працювали як реабілітолог, фізичний терапевт, протезист, соціальний працівник, психолог і фахівці першого контакту. Тобто це така комплексна історія, де пацієнт є частиною цієї команди, і ми про це говоримо з самого початку. Бо якщо пацієнт не хоче, ми нічого не зможемо зробити. Якщо людина не хоче ходити,
то найкращий протез, найкраща послуга не зможуть його наблизити до цієї мети або цілі ходити або щось тримати в руках. Ну, щоб у наших глядачів не склалося враження, що відео, яке ми показували, це десь знято за кордоном, то ні, це знято в Україні. Це Львів, це Superhuman Center, де працює Ольга керівником, де працює велика команда протезистів. І ви зараз кажете про те, що ви везете технології в Україну. І до України зараз сьогодні йдуть лікарі з усього світу для того, аби переймати досвід, залишати свій досвід і збагачувати, от, умовно кажучи, Україну цим досвідом, якби аби вона в перспективі стала такою собі меккою, де могли б допомагати людям із важкими травмами і реабілітовувати. Да, ми віримо, що насправді допомога медична при військовій травмі може стати одним з однією з експертиз України, як IT, як військова справа. Якщо є якісь плюси цієї війни, то це та експертиза, яку ми маємо тут накопичити і в перспективі можемо монетизувати як країна. Саме тому ми дуже просимо всіх приїжджати до нас в Україну, а всіх фахівців тут працювати в мультинаціональних командах, і ми не дуже відкриті до того, щоб наш пацієнт їхав за кордон. Чесно кажучи, за кордонним лікарям, хірургам цікаві наші пацієнти і цікаві наші випадки. Бо вони такої кількості складних травм не бачили дуже давно, а їм треба піднімати свій рівень експертизи. А для нас це не стала модель, якщо ми будемо постійно відправляти наших пацієнтів за кордон. Для нас стала модель, якщо ми будемо свою власну експертизу. І це те, що ми зараз робимо з реконструктивною хірургією обличчя. У нас є класні фахівці, але їм треба ще довчатися. І саме для цього сюди приїжджають французькі місії, французькі лікарі і працюють в мультинаціональних командах. Так само було на початку з протезистами, але остання місія американська з протезистами резюме було таке, ви знаєте, нам більш нема чому вас вчити, ми тепер маємо їздити до вас і вчитися. Тепер вони просто приїжджають нам допомагати, щоб зробити ще більше пацієнтів в короткий період часу. Олю, послуги, які надає сьогодні центр, вони безкоштовні? Всі послуги безкоштовні для пацієнта, починаючи з кави, закінчуючи послугами по реінтеграції в цивільне життя. Деякі з наших суперів вже відкрили бізнеси, ми допомагали їм отримати грант на бізнес. А іноді є таке, що пацієнт до приходу до нас збирав гроші на протез. Двічі в нас таке було, і двічі пацієнти отримали електронне коліно і передали це наступному пацієнту. Це була така започаткована традиція, коли зібрані гроші віддавалися наступному пацієнту. Є в нас випадки, коли пацієнт прийшов вже з грошима і сказав, що я маю гроші, я хочу одразу мати електронне коліно. І в нас є такі пацієнти, які заплатили за свій електронний вузол, але всі послуги вони отримали безкоштовно. Стенфорд, ви туди поїхали? Чи вже доїхали до Стенфорда? І з чим ви туди поїхали? Ми плануємо Стенфорд. Це для нас була така несподіванка. Нас визнали в топ соціальних стартапів року. Ми були дуже здивовані, бо ми до себе не ставимося як до стартапа. Ми медичний центр, 10 тисяч квадратних метрів, 220 людей, лікарі, хірурги. І тут нас назвали стартапом. Але, в принципі, з точки зору швидкості, з якою ми розвиваємося, і контексту, в якому ми розвиваємось, напевно, так, можна нас назвати стартапом. Відповідно, ми їдемо разом з Русею Данюхіною, яка була нашою пацієнткою, стала працівницею центру. Руся втратила кінцівку 18 років, коли пішла на війну. Зараз вона є частиною команди, вона працює в напрямку реабілітації, рекреаційної реабілітації. Ми їдемо розповідати, як ми це побудували, і трошки привернути увагу до того, що відбувається в Україні, і розповісти взагалі, через що зараз проходить Україна. Отже, панове, усім, кому потрібна допомога, хто вважає, що готовий пройти непростий шлях реабілітації, звертайтеся, будь ласка, в Human Center. Там високоякісні фахівці зможуть вам допомогти, і ви отримаєте і консультацію, і в перспективі ще й якісні протези. Олю, дякую вам і успіхів. Будемо стежити далі пильно за вашими успіхами. Гарного вам дня. Дякую, на все добре. Ольга Руднєва була з нами, керівниця Superhuman Center.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го. 856-й день повномасштабного російського вторгнення нашої оборони і День Конституції України. З чим ми і вітаємо всіх наших глядачів і нашого сьогоднішнього гостя. Це Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець. Моє вітання, Андрію. Слава Україні! Героям слава! Ну і з Днем Основного Закону нас всіх. Але про інші закони ми дещо поговоримо. Не основний, але не менш важливі. І почнемо ми, напевно, все ж таки не з законів, до них ще повернемось, а з події, яка відбулася буквально днями і виявилася такою достатньо показовою. Обмін відбувся, 90 українців повернулися додому, деякі буквально з перших днів вторгнення були в полоні і от нарешті мали можливість обійняти своїх близьких. І виявилося, що деякі функціонери Московської церкви є особливо цінними для Кремля. Настільки, що от їх прям зустрічали в Кремлі з обіймами. Під час обміну віддали Росії митрополита Тульчинської єпархії ОПЦ Іоанафана в миру Анатолія Єлецьких. От такий собі VIP-обмінний фонд виходить. І наскільки, на вашу думку, власне, Україна користується цією зацікавленістю Кремля в окремих персонах? Якщо, ну, по-перше, коротко, щоб глядачі зрозуміли, хто взагалі такий Іоанафан Єлецьких, тому що думаю, що для багатьох з них це ім'я нічого не говорить. Це дуже давня КГБ-ська торпеда. Тобто, наприклад, він був керуючим справами Московської патріархії в Україні в самий розпал КГБ, коли на цю посаду не можна було потрапити без схвалення з КГБ. І, наприклад, це підтверджував патріарх Філарет, який тоді був митрополитом київським, і Іоанафан фактично був його підлеглим, і він дійсно говорив, що він стверджував, що Іоанафан був пов'язаний з КГБ. І саме КГБ рекомендувало Філарету свого часу взяти Іоанафана до себе на роботу. Потім Іоанафан, коли патріарх Філарет відроджував монаше життя у Києво-Печерській лаврі в 78-му році, КГБ рекомендувало йому призначити Іоанафана першим намісником. Тобто та посада, на якій зараз владика Аврамій Лотиш, єпископ ПЦУ, перед тим, ми знаємо, себе таким вважав громадянин Петро Лебідь, він же більш відомий як Паша Мерседес. От, а на початку 90-х цю посаду короткий час обіймав Іоанафан, але Філарет зняв його за, ну, скажімо, м'яко кажучи, поведінку, яка не відповідає духу життя намісника лаври. Ось тоді він його так покарав. І заборонений у служінні Іоанафан одразу перекинувся на служіння Москві. Тому що коли митрополит Філарет розпочав курс на автокефалію Української церкви і відхід від Московського патріархату, то Москва використовувала Іоанафана як таку, знаєте, стінобитну машину проти Філарета. Іоанафан нібито виходив з якимись викривальними інтерв'ю на Філарета. І зрозуміло, що коли Москва влаштувала заколот проти Філарета, провела неканонічний Харківський собор у 92-му році і заснувала Московський патріархат в Україні, то Москва віддячила Іоанафану, поновила його в єпископському званні, пожалували йому єпархію. І, до речі, сказати, після того Іоанафан активною політикою не займався. Ну, кілька разів був помічений у різноманітних заколотах проти очільника Московського патріархату митрополита Володимира Сабодана, за що був зісланий фактично в таку провінційну єпархію Тульчинську. Направду, людина талановита. Він композитор. Він пише духовні твори, він написав багато наукових творів про, наприклад, літургіку. Але проблема в тому, що свого часу продав душу Москві. І, знаєте, оцей такий геніальний талант завжди жив по сусідству з таким зрадництвом і роботу на Москву. І врешті-решт, спочатку повномасштабної агресії, сказати, він завжди був прихильником руського міра, він завжди проповідував це у церкві. Служба безпеки України провела в нього обшуки. Його врешті-решт засудили до 5 років в'язниці. І у квітні 2022 року цей громадянин Анатолій Єлецьких подав прохання, щоб його вважали військовополоненим і обміняли в Росію як військовополоненого. З квітня, наскільки мені відомо з моїх джерел, почався процес цього обміну. Журналісти-розслідувачі навіть отримали інформацію щодо обміну Іоанафана
з одного боку був причетний особисто Кирил. Він клопотав перед Путіним про обмін цього надзвичайно цінного агента, а з другого боку посередником між Україною і Росією в цьому обміні став папа Римський Франциск. І нібито Іоанна Фана обмінювали саме через Рим, і вже 22 червня він був у Москві. І, знаєте, не завжди «опісля» означає «в результаті». Тобто, після того, як Москва оприлюднила відео, що Іоанна Фана в Москві, його дуже пишно приймає патріарх Кирил і вішає йому на шиї орден, в Україну повернулося 90 наших захисників. І, до речі, сказати, речник Гурмо Юсов сказав, що це ще не кінець, буде ще 53. Тому ми не можемо точно стверджувати, скільки саме українців повернулося внаслідок цього обміну. Знаєте, я думаю, що у людей, які активно слідкують за новинною повісткою, виникне багато питань. Тому що москалі завжди публікують фотографії, відео своїх орків, які повертаються з українського полону. Вперше вони не опублікували ніяких фотографій, відео повернених російських росіян з українського полону, не опублікували цих фотографій, хоча скрізь було заявлено, що це обмін 90 на 90. Тобто це дозволяє пропустити, що на одного цього Іоанна Фана виміняли 90 наших захисників. Тоді питання одразу ж, скільки у нас є потенційно ще от такої ваги людей, які настільки цікаві Кремлю, які можна, ну, може, недоречне слово, але за таким курсом обмінювати, щоб наші полонені от поверталися якомога більшою кількістю, віддаючи те, що нам насправді тут зайве. Яно, Іоанна Фан – це митрополит, тобто архієрей Московського патріархату. Ось таких архієреїв зараз на території України 108, які є архієреями релігійної організації з духовним центром в країні-агресора. Тому тут хочеться сказати українській владі, що в ваших руках золотий обмінний фонд. У вас є 108 громадян, до речі, більшість з них мають російське громадянство, які фактично працюють тут в інтересах Кремля, але не проти всіх цих людей триває слідство чи порушені кримінальні справи близько 20. Я знаю єпископів, проти яких, скажімо, порушені кримінальні справи, їм були вручені підозри, тривають суди, але в ситуації, скажімо, кейс з Іоанна Фаном, там було проведені вручення підозри, досудове слідство, суд, і суд виніс йому, скажімо, вирок 5 років в'язниці. Що обміняли, ну що фактично замінили обміном з Росією. Тобто і ще важливий нюанс, він написав заяву, так, він написав прохання, це обов'язково? Так, це має бути власноруч, це має бути, скажімо, прояв вибору цієї людини, тому що це не секрет, є багато громадян Російської Федерації, які потрапляють в полон Збройних сил України і одразу пишуть заяву, що вони відмовляються від обміну з Російською Федерацією. Наприклад, вступають до лав підрозділів, ну, російських підрозділів в складі Сил оборони України і воюють вже на боці України. Вони відмовляються від обміну, тому що вони вважають путінський режим і теперішню Росію, існуючу Росію, вони вважають ворожою для себе державою. Ну, це навряд чи може стосуватися людей, які послідовно просували очевидно, тут інтереси Кремля. Хотілося б тут згадати про таких цікавих людей, як, наприклад, людина, який себе називає черкаським митрополитом, Феодосій Снігирьов. О, тут давайте одразу просто маленька довідка, що Феодосій дійсно людина, яка себе називає керівником черкаської єпархії УПЦ МП, його судять вже більше року, регулярно відбуваються засідання, і буквально днями його вручили вже п'яту за віком підозру. У нього до вироку ще далеко, але честь і хвала черкаським мешканцям, які регулярно приходять на ці судові засідання і власне, тримають їх, так би мовити, Яно, найдивніше, під контролем. Коли триває судовий процес, тобто правоохоронні органи і суд вживають заходів, щоб підсудний не міг впливати на слідство, не міг впливати на свідків. З цією метою існують різні заходи обмеження, скажімо. Це може бути утримання в СІЗО, це може бути цілодобовий домашній арешт, це може бути заборона користуватися мобільними телефонами, скажімо, публічно вести якісь виступи. Феодосій Снігирьов має 5 підозр,
і спокійно пересувається собі по місту, користується телефонами, погрожує свідкам. До речі, коли оцей пан Снігирьов виступає у відеозверненнях і проклинає свідків у своїй справі, це вплив на них. Це вплив на них, тому що він їх залякує. Але чомусь суд не обмежує йому право виступів. Те, що він порушував, скажімо, цілодобовий домашній арешт, це нічого не означає. Тобто, так само, як і в кейсі з громадянином Петром Лебідем, більш відомим як Паша Мерседес, ні одному, ні другому досі не застосували такий захід, як утримання в СІЗО. Чому? Чомусь українська влада, мені так здається, чи суд вважає, що, назвемо їх, діячі московського патріархату, чимось відрізняється від інших громадян. Тут хотілося б сказати, що всі рівні перед законом. Сьогодні, знаєте, День Конституції, дуже символічно це згадувати. Конституція про це говорить, всі рівні перед законом. І навіть якщо вони носять білий клобук, чи називають себе митрополитами, це не означає, що в них існує якась, ну скажімо там, якийсь захист, недоторканність від перебування в СІЗО. Тобто, наскільки я знаю точно, ось цей громадянин Петро Лебідь впливає на монахів Києво-Печерської лаври, регулярно їх обдзвонює. Серед монахів Києво-Печерської лаври від певної частини було бажання перейти до ПЦУ. Угу. І він їх набирав, він погрожував, він розповідав своїм монахам, що в Київ ще прийде російська влада, що з усіма розправляться. Але ми не бачимо, скажімо, щоб якось змінювали, або, скажімо, він їхав на суд і дорогою, між іншим, заїхав у Києво-Печерську лавру. Тобто йому це потрібно, це символічний крок, щоб підбадьорити тих монахів Московського патріархату, які там ще залишились. Якщо він з'явився, це означає, що все гаразд. І це для них своєрідне підбадьорення. І тут дивує просто, ну, абсолютно беззуба позиція держави, коли ці підсудні вже, до речі сказати, це ж в більшості з них журналісти-розслідувачі знайшли російське громадянство. І досі ніхто ніяк не реагує з боку держави на ось це просто, знаєте, надзвичайно нахабну поведінку протиправну. Так, вони підсудні, так відбуваються якісь судові засідання. Але результату ми, на превеликий жаль, досі не бачимо. І от результат по Анатолію Єлецьких зараз, на жаль, це швидше виключення, ніж правило. Ось. І, направду, Єлецьких – це, мабуть, єдиний топовий такий агент, який був обміняний. Тому що всі священники, які були обмінені до того, Кирил з ними не зустрічався. Ну, вже кілька десятків священників Московського патріархату поїхали по обміну в Російську Федерацію, і Кирил з ними не зустрічався. А чому, на вашу думку, зробили публічною цю зустріч? Тобто цього разу теж могли тихенько обійнятися не на камеру, ну та похвалити за багаторічну роботу в Україні просування кремлівських інтересів, але ні, це зробили публічно. Для чому? Москви надзвичайно важливі, я б сказав би, святі ці символи. Тобто Кирил показує своєму електорату і своїм послідовникам, своїм агентам в Україні, що в будь-якому разі, що би не сталося, їх витягнуть, ну, для них створять якісь умови, їм дадуть, якщо це священник, парафію хорошу в Росії. Ну, скажімо, втік з України багатолітній такий агент Андрій Ткачов. Це такий горизвісний київський священник, який проклинав майданівців, Майдан, Революцію Гідності, втік до Москви. Ось. І він зараз ключовий пропагандист у системі, яку вибудував Кирил. В Москві був опозиційний священник на прізвище Умінський, який публічно відмовився читати молитву, яку написав патріарх Кирил за побіду руського оружия. Так от, Умінського знімають з цієї парафії в центрі Москви, його судить церковний суд, його позбавляють сану. Умінський розуміє, що після позбавлення сану в теперішній Росії обов'язково буде яке-небудь звинувачення у тероризмі чи ще в чомусь, тобто його однозначно посадять у в'язниці. І Умінський втік за кордон.
І замість нього на цю парафію поставили ось цього пропагандиста Андрія Ткачова. Тобто Кирил це робить спеціально, щоб показати своїм агентам в Україні, що що би не сталося, робіть найгірше. Що би з вами не сталося, Москва вас обов'язково виміняє і все буде гаразд. А для свого електорату всередині Росії він це демонструє як перемогу. Як позиціонував Кирил і як позиціонували пропагандисти московського патріархату в Росії для свого внутрішнього споживача обмін Єлецьких? Вони стверджували, що він тут в Україні сидів у концтаборі, уявіть собі. Розповідали про те, що владику мітрополіта 80-літнього засудили до 5 років концтабору. І прямим текстом говорилося, що він був репресований в Україні. Тобто це Кирил продемонстрував для свого електорату фактичну перемогу. Ну і ще раз накачав пропагандою, вони і без того накачані нею, але це ж постійний процес, перманентний. Тож, Яна, але тут хочу сказати, що у цих так званих єпископів Московського патріархату в Україні є унікальний шанс хоча б раз у житті послужити справі милосердя. Я розумію, що про милосердя і про цих так званих архієреїв ну, взагалі не доводиться говорити в одному реченні, але якщо своїм обміном вдасться, своїм обміном тобто цих митрополитів, їм вдасться визволити з російської неволі кілька десятків українських воїнів, захисників, які перебувають в реальних катівнях, в реальних концтаборах, то це дійсно буде справа милосердя. Тому закликаю українську владу як військовослужбовець обмінювати цих так званих ділків московського патріархату. Ну, до речі сказати, наприклад, зараз тривають судові процеси по такому горизвісному персонажу Лонгіну Жару. От, значить, по-перше, це очільник, даруйте, вже не російської, а як би це дивно не звучало, такої румунського крила сепаратистського, який, до речі, проголошував про важливість Буковини, приєднання Буковини до Румунії. Тобто це теж Росія розігрує всі ці політичні карти, намагаючись посварити Україну з Румунією, Україну з Угорщиною. І от існує такий громадянин Лонгін Жар. Він, до речі, за часів Януковича отримав звання Героя України. І досі є Героєм України, уявіть собі, на 10-му році війни. Людина, яка румунською мовою там на Буковині проводить проповіді і розповідає місцевим жінкам про братоубійственну війну і про те, що не можна віддавати своїх дітей до лав Збройних сил України, тому що це братоубійственна війна. А це має кваліфікуватися як зрив мобілізаційної програми. Зараз йому висунули обвинувачення, тривають суди. Дуже цікаво дивитися відео, яке розповсюджує цей Лонгін Жар серед своїх адептів. Поширює відео виключно румунською мовою, на румуномовну аудиторію. Розповідає про ганєння на православних в Україні. А для румунів це дуже важливо, тому що ну, величезна кількість румун, вони все-таки відносять себе до православної церкви. А оце процесуально йому дозволено? Чи на це теж закривають очі? Мені видається, що влада теж, на превеликий жаль, на це закриває очі. Це жодним чином оцьому Лонгіну Жару ніяк на суді не згадується. Оці його відеозвернення. Даруйте, ми щойно згадували про Феодосія Снігирьова, який від імені України виступає на пленарних сесіях ООН з прав людини і розповідає про переслідування православних і про переслідування рускоязичних в Україні. Тобто від нашого імені виступає нібито громадянин України, до речі, який має ще й російський паспорт, реальний агент, який знаходиться під судом, і жодним чином МЗС не відреагувало, що це людина підсудна в Україні. Але він, на превеликий жаль, виступає на цих пленарних засіданнях, на конференціях і розповідає про так звані ганіння і про переслідування. Тобто, знаєте, тут дивує, з одного боку, абсолютно вдячний Службі безпеки України і відколи генерал Малюк очолив Службу безпеки України замість лейтенанта Баканова, нагадаю, був у нас такий очільник СБУ, почалися хоча б якісь справи боротьби з московським патріархатом. Але в той самий час ми бачимо, що
що з одного боку права рука не знає, що робить ліва. З одного боку, нібито відбувається суди проти московського патріархату, з другого боку, абсолютно закриваються очі, абсолютна бездіяльність щодо цих підсудних. І ще одна історія. Існує у Києві такий Відінський монастир. В центрі Києва, на вулиці Князів Острозьких, колишня вулиця Московська. От. Служить там такий собі громадянин, який називає себе Дам'яном, єпіскопом Фастовським, здається. Так от, якщо вам здається, що московський патріархат камуфлюється, переховується і скрізь уже вивісив вивіски, що вони Українська православна церква, так от, в Відінському монастирі у центрі Києва, ви почуєте, що це Руська православна церква, що це московський патріархат. До там, уваги Служби безпеки. Там щодня моляться за патріарха Кирила, який благословляє війну проти України. Але ніхто не переслідує ось цього Дам'яна, тому що, на превеликий жаль, він залишається духівником для деяких можновладців, для деяких чиновників. Тобто, наскільки високих? Тобто, чиновників? Якщо раніше прихожанином Відінського монастиря був голова Служби безпеки Баканов, то я не хочу казати, але деякі чиновники продовжують з цієї владної команди ходити на молитву до Дам'яна, і жодної реакції на те, що там поминається патріарх Кирил Гундяєв. Уявіть собі, і це на 3-му році повномасштабної агресії, на 10-му році війни. Це якась психологічна залежність? Чи це, ну, теж є питання до цих людей, а ви взагалі усвідомлюєте, що Росія – це ворог, а її церква – це інструмент її агресії проти України? Мені видається, що не всі це розуміють, і попри все, для деяких адептів залежних реально. Тому що ви розумієте, що Москва не дарма використовує церкву в цій гібридній війні. Тобто Москва розуміє, що попри все це не раціональне. Це щось пов'язане з серцем і з душею. І людина приходить до церкви, відкриваючись, не очікуючи тут отримати агресію чи отримати порцію політінформації. Тому відколи в 1943 році Сталін перезаснував Російську православну церкву, він чудово знав, з чим вони працюють. Тому дійсно існує певна якась, мені здається, залежність цих людей. І вони не можуть собі пояснити, що, скажімо, священик чи духовник, до якого вони десятками років ходили, в якого вони хрестили своїх дітей, який фактично став членом їхньої родини, може бути агентом Росії. От не можуть вони собі цього пояснити. І оця їхня залежність просто затуляє їм очі. І вони просто, я це точно знаю, що деякі чиновники просто прикривають реальних злочинців. Даруйте, знаєте, тут не треба багато говорити. Нехай би журналісти одного дня в неділю прийшли на літургію в Відінський монастир і подивилися, скільки, скажімо, непростих людей? Непростих людей приходять туди на богослужіння, або скільки автомобілів з державними номерами Офісу президента чи інших, чи там, скажімо, Верховної Ради, паркуються під Відінським монастирем. Я не знаю, знаєте, залежність і моду, чому ці люди йдуть саме туди, але навіть на 3-му році війни їх це не виправляє. Буквально перед одним з ефірів, тиждень чи два тижні тому, я мав зустрітися в ефірі з ієромонахом Московського патріархату. Ну, знаєте, ну вичерпались уже ці аргументи. Ти без кінця їм розповідаєш про це, що це злочинна структура. Ну, окей, нібито в суспільстві є консенсус про те, що ну не може бути в українських храмах молитви за патріарха Кирила, який, ну, буквально, прямо благословляє війну проти України. Так званий всемірний руський собор під його керівництвом оголосив війну Україні, назвавши її священною. Ось. Я зайшов до Відінського монастиря. І далі моляться за патріарха Кирила. Ну ніби нічого не змінилося. І все. Далі молитва російською мовою, далі молитви за патріарха Кирила. І якщо на інших, скажімо, парафіях є хоча б якесь камуфлювання, вони перестали молитися за Кирила, моляться тільки за Онуфрія, вивісили таблички, що це Українська православна церква. Тут таке враження, що ніхто нічого не боїться. Для них, знаєте, це навіть певний прояв задоволення
що вони в центрі Києва, ну знаєте... Тобто демонстративно? Абсолютно демонстративно. 2018 рік, здається, я навіть писав пост у Фейсбуці, 9 травня цей Віденський монастир оприлюднив пост про те, що 9 травня відбудеться молитва о русських воїнах. Я просто був здивований. 2018 рік вони моляться у центрі Києва за русських воїнів. Вони це позиціонували, що йдеться про воїнів часів Другої світової. Я кажу, стоп, ну кому вони намагаються втюхати цей фейк? Якщо ми говоримо про Другу світову, там це може бути совєтських воїнів чи будь-як інше, але точно не русських воїнів. Але тут у них було саме позиціонування русських воїнів. Тобто залишаються такі реальні островки руского міра, абсолютно руского міра. І чомусь, чи у Служби безпеки України не вистачає ресурсу, а може не вистачає політичної волі боротися з реальними ось такими островками русского міра. Про політичну волю у парламенті нашому поговоримо, тому що законопроєкт про заборону Московського патріархату, він, власне, зараз на стадії першого читання, до другого читання і ухвалення в цілому ніяк справа не дійде, але певні процеси відбуваються. Зокрема, від голови Верховної Ради ми почули заяву про те, що збираємо підписи, от якщо ми зафіксуємо там достатню кількість голосів, усіх ми ставимо на голосування це питання і голосуємо. І дійсно, підписи збираються. Лівий берег видання дослідило це і з'ясувало, що понад 140 нардепів не підписали документ на підтримку заборони УПЦМП. Власне, в повному складі підписали тільки дві фракції – «Європейська солідарність» і «Голос». Є фракції, зокрема, і колишня заборона на УПЗЖ, яка взагалі, боже борони, нічого не підписувала, і в «Слугах народу» в найбільшій фракції теж вистачає тих, хто якось вирішив не підписувати. Станом на зараз, за даними «Лівого берега», 221 підпис є за. Після національного молитовного сніданку, він, до речі, завтра може відбутися, може доєднатися близько 7 протестантів з різних депутатських груп. Наразі немає жодного. Які шанси того, що стане такий законом, той документ, він і так не дуже суворий, скажімо так, не дуже безкомпромісний, він непростий у нього шлях був навіть до першого читання. Але законом він ще не став. Які у нього шанси? Яно, в мене специфічне ставлення до цього закону, тому що у спектрі усіх зареєстрованих законопроєктів це був найслабший. Ну гаразд, погодились, що потрібно об'єднати сили навколо цього законопроєкту. Об'єднали сили навколо цього законопроєкту. Одне діло закон ухвалити, інше діло, щоб він почав в Україні працювати. І на превеликий жаль, в таких незрілих демократіях він починає працювати тільки тоді, коли є політична воля. Друзі, у нас вже за ініціативи п'ятого президента в 2018 році був проголосований у Верховній Раді закон про... він називався про перейменування Московського патріархату, чи це зміни до закону про свободу совісті релігійні організації, стаття 14, який говорив, що релігійна організація з духовним центром в країні агресора повинна привести свої статути у відповідність. 2019 рік відбуваються вибори, зміна президента, зміна Верховної Ради і робота цього закону, фактично втілення його в життя, абсолютно блокується. То з одного боку закон ухвалений, але не було політичної волі, чи була навпаки політична протидія з боку, наприклад, тогочасного заступника голови Офісу президента пана Смірнова, абсолютно голубіста Московського патріархату, дія цього закону була заблокована. Тому, на превеликий жаль, в Україні жоден закон не захищений від того, що його дія буде заблокована. Але гаразд, в першому читанні проголосований цей закон, який називається про правильна його назва, про зменшення впливу Російської Федерації на релігійну сферу, що пропагандисти Московського патріархату вже охрестили як закон про заборону Московського патріархату. Насправді, Московський патріархат в Україні дуже активно використовує тему з просуванням цього закону, тому що вони їздять на різноманітні зустрічі закордонні, до речі, з дозволу Державної служби з питань етнополітики і свободи совісті. Тобто, у нас знову ліва рука не знає, що робить права. Тобто, громадяни України беруть участь у спецоперації Москви, їдуть за кордон, розповідають казки про те, що тут Верховна Рада намагається заборонити релігію, намагається заборонити православ'я. Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті цих громадян
чоловічої статі призовного віку відпускає за кордон, щоб вони вели свою антиукраїнську діяльність. Вони йдуть в Сполучені Штати і розповідають там нашим стратегічним партнерам, зокрема депутатам, конгресменам, сенаторам, республіканцям, про те, що влада українська намагається боротися з релігією. І зрозуміло, що багато з тих сенаторів і сенаторів і конгресменів, які не дуже перебувають в контексті взагалі України, вони знають, що в Україні триває війна, що Російська Федерація агресор, але вони не знають, що відбувається в релігійній сфері. Вони слухають представників, на їхню думку, православної конфесії, і тому вони починають, затримують, скажімо, чи відмовляються голосувати за надання Україні гуманітарної підтримки, чи, скажімо, озброєння. Це головна мета зараз Московського патріархату в Україні – зірвати постачання зброї для України. І, зокрема, вони використовують це. Повертаючись до Верховної Ради, свого часу я працював у Верховній Раді, і в нас був такий анекдот. Якщо ти хочеш затягнути ухвалення якогось питання, то оголоси збір підписів на підтримку, передай у Венеціанську комісію на розгляд. Тобто і все це зараз застосовує голова Верховної Ради Стефанчук. Я не бачу з його боку реального бажання ухвалення закону про протидію Московському патріархату і впливу Російської Федерації на релігійну сферу. Просто не бачу. Він ініціював нещодавно, що варто було би передати Венеціанську комісію. Ну все просто, знаєте, все як по нотах. Угу. Тепер сказав, збирайте підписи. Ну це смішно звучить. Якщо ти думаєш, що, скажімо, нема потенціалу для ухвалення цього закону, винеси у зал і депутати самі проголосують. І це стає дедалі очевиднішим, насправді. Для чого? Насправді, це просто окозамилювання і цирк. Навіщо оголошувати збір підписів, якщо за законопроект просто треба голосувати? Кожна подібна пропозиція, вона, власне, ще більше демонструє небажання, власне, вирішити це питання. Але, тим не менше, будемо відстежувати, яким буде наступний сесійний тиждень, чи дійдуть справи до цього законопроєкту у другому читанні, чи будуть зібрані підписи більше, ніж 221, як є зараз. Час покаже. Дякую, Андрію, за розмову. Щиро дякую вам. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець, був з нами у марафоні «Незламна країна». І до нас долучається просто зараз наживо Роман Погорілий, співзасновник проєкту «Deep State», військовий аналітик. Мої вітання, пане Романе. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Сотницький козачок. Ще один населений пункт на прикордонний населений пункт на Харківщині, куди росіяни спробували сунути. Є детальніше, очевидно, згідно от ваших моніторингів, маєте інформацію, як це було, ну і що там зараз? Це населений пункт, була активність з боку диверсійно-розвідувальних груп. Вони спробували зайти туди, по суті, зайшли, намагалися там закріпитися, проводили свої певні там дії, але наші військові відреагували на ці процеси, вони їх витіснили на сьогоднішній день. Там перебувають підрозділи Держприкордонслужби, які витіснили, знищили ворога. Сказати, що це там була якась акція, яка подібна зараз в районі Липці, Вовчанського, ні. Але ось ми так відреагували сірою зоною. По суті, варто зазначити, що сіра зона проходить буквально вздовж всього кордону між Московією та Україною. Особливо дуже складно, коли населений пункт перебуває фактично на самому кордоні. Там московити можуть легко діяти, отак от диверсійно-розвідувальними групами, проводити якісь такі подібні акції, там відволікання, обстріли. Там дуже складно утримувати цю ділянку, і підрозділи, які це роблять, там перебувають на складних умовах. Але, як бачимо, вдалося зреагувати на цей захід, зреагувати на цю дію і, відповідно, знищити і витіснити ворога. До речі, про знищення, витіснення, втрати в боєздатності ворога. Тут Форбс повідомляє про те, що в районі Вовчанська фактично втратила повністю боєздатність ціла 83-я десантно-штурмова бригада росіян. І втрати вони понесли настільки суттєві, що цей підрозділ, який вважають елітним, вже фактично припинив своє існування. Так пише Форбс. Яку маєте інформацію ви? Фактично, він просто втратив дуже багато особового складу. Звичайно, що це відбувається особливо в такій інтенсивності, коли ворог постійно здійснює якийсь тиск, він застосовує велику кількість ресурсів, особливо людських.
це не перший підрозділ, який би він там не був, еліта, не еліта, там просто набрані якісь звідкись люди. Вони стираються, і в першу чергу це заслуга сил оборони. На Вовчанську є певні моменти, коли ось проводяться ротації, там підійшли нові підрозділи, нові бригади. Ми бачимо, як застосовують московити свої ресурси. Вони просто потроху групами заводять людей, вони там намагаються якось закріпитися, десь лізти, просовуватися, але наші військові теж реагують на ці всі рухи, наносять ураження з дронів, або самі ж зачищають наші підрозділи. Зачищають їх. Тому тут це все динамічно. Uh-huh. Звичайно, що московити вже втратили там. І ось підрозділ – це просто одна така бригада названа, от просто її виділили. Але в цілому це постійні такі процеси у московитів, тому що вони стирають доволі багато своїх солдат. Російські війська ведуть підготовку до наступальних дій на півдні України. Це говорить радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, коментуючи будівництво окупантами залізниці через місто Маріуполь. Чи бачите ви ознаки підготовки якихось наступальних дій на півдні? Де саме на півдні? Бо південь він доволі великий, починаючи із Вугледара і аж в бік Роботиного, Енергодара. Чи бачите щось подібне, про що можна кваліфікувати як підготовку наступу там? Серйозна заява. Якщо брати, ну, південь, класичний південь у нас – це Херсонщина все ж таки, але обговорюється там район Роботиного, Старомайорське, Врожайне, хтось ще Маріуполь там. Підготовка до наступу, ну, там сконцентрована велика кількість сил. Наступальні дії вони ведуться. Вони активно ведуться в районі Роботиного, вони активно ведуться в районі Старомайорська і Врожайного. І досить так інтенсивно застосовується і техніка, і піхота. І зараз дуже складна ситуація і проблеми в районі Старомайорського. Ми бачимо, що населений пункт буквально майже повністю, не весь, але от там московити його дуже так багато зайняли. Вони намагаються пролізти Врожайне, Роботине, там суцільна сіра зона, постійні бойові дії. Тому наступальні дії вони вже якби ведуться. Чогось масштабнішого там поки не прослідковується, хоча у них зосереджена там достатня кількість сил. Вони їх тримають, як ми бачимо, для оборони, бо вони там все перекопали вздовж і впоперек. Якщо говорити про залізницю, ну, дуже багато вже розмов з приводу цієї залізниці. 10 разів вже воно обговорювалось, повторювалося. Зараз залізниця будується, у нас вона на мапі, щоб візуально всі побачили, вона виділена жовтою такою лінією, чорно-жовтою. Це та залізниця, яку вони дійсно будували. Будували, яку вони майже закінчують. І це сполучення означає, що вони роблять Маріуполь, сполучають Маріуполь, там Волноваху. І це сполучення буде йти в Донецьк, в Таганрог і Ростов-на-Дону. Тобто це альтернативна ця залізниця, яка слугує в першу чергу тій залізниці, яка вже є вище, вона не використовується. І друге, це альтернатива дорожньому покриттю, тому що дорожнє покриття туди московити самі дуже скаржились погане. Воно дуже ускладнює логістику. Як буде використовуватися ця залізниця, невідомо. Не виключення, що вони будуть перевозити військові вантажі, або в цілому якісь вантажі, тому що, ну, пряме сполучення до Маріуполя, там уже такий досить широкий гарнізон для використання таких ресурсів. Але чи це прям підготовка до якихось наступальних дій, я б не сказав. Це просто от вирішення певних цих стратегічних моментів, в першу чергу логістичних, які буде використовувати Московія. Але ми зараз говоримо саме про цей відтинок, тому що ще є дуже часто і багато розмов, що залізниця вздовж Азовського узбережжя, її там немає, вона не будується, вона не розвивається, тому якісь там альтернативи оцього за цієї залізниці там в сторону Криму, вздовж Азовського узбережжя, воно не спостерігається. Там залізниця є інша, стандартна, яка була, вона у нас позначена, яка проходить там через Токмак, Мелітополь.
є інформація, що нею користуються, які вантажі туди виходять, невідомо, але вона жива. То те, що там щось їздить, це факт. Ну, а щодо того, де немає жодних сумнівів у спробах наступу і намаганнях наступу ворога, то це, власне, бойові дії на Сході. Східний фронт, він теж доволі довгий і масштабний. Інформація з якого напрямку свідчить про, власне, пріоритети окупаційних військ саме зараз? Тобто, де вони, умовно кажучи, от на поточному моменті, поточному етапі формують от, найбільший ударний кулак, ну і які, можливо, додаткові є напрямки, які, на яких не вдається, от, власне, сформувати оте саме вигідні для наступальних операцій умови? Формують його вони постійно, з певною періодичністю, коли вони накопичують якісь свої сили, десь їх там перетягують, проводять ротації. Найбільш активні вони не змінюються, це ті всі, які обговорюються, район Мар'їнки, тобто Новомихайлівка, лінія траси Вугледар-Водяни-Костянтинівка, Георгіївка, Красногорівка, то там дуже активні бойові дії. Потім район Авдіївки, це весь відтинок від Архангельського до Карлівки, це Часів'яр, де московити намагаються лізти з усіх сторін, північніше, південніше, чи прямо зі сходу в лоб до Часового Яру, щоб туди зайти, дійти до каналу, відповідно, захопити Часів'яр. Це також Кліщівка, Андріївка в цьому районі, там теж дуже активно вони постійно лізуть. Район Сіверська, активні бойові дії. Це, і якщо вже так прям по сходу йти, то це Харківщина, то район, ну, район Лиману вже не такий зараз активний, більше Куп'янськ, або в напрямку, де Борова, Новоєгорівка, вже теж були публічні обговорення щодо цього району, то Серебрянське лісництво теж завжди постійно активне, там ситуація незмінна, тому ці всі райони з періодичністю десь московити накопичують, чи йдуть там, можуть колонами штурму техніки йти, стираються, наші бійці їх там знищують, вони певний період часу знову шукають ресурси, а десь безперебійно лізуть там навіть по одній, по дві одиниці техніки, хоча в основному їхня сила, їхні засоби і ресурси – це людські ресурси. Піхота у них там задіяна всюди, по всій лінії фронту, в усіх цих районах, і лізуть вони буквально безперестану, як зомбі. Повідомлення від МАГАТЕ у нас сьогодні з'явилося про те, що поблизу ЗАЕС, окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції, було зруйновано станцію радіаційного моніторингу. Також були такі повідомлення, немає поки що їм підтвердження, особливо про те, що відбулася пожежа на станції. Що відомо от про ситуацію на ЗАЕС зараз, про дії окупантів зараз там, на цьому об'єкті? Чесно, багато не розкажу, бо не проводили моніторинг там ситуації на ЗАЕС. Вона завжди постійно безмінна, тому що позиція МАГАТЕ міжнародна, вона якась трохи незрозуміла, бо вони знають, вони там були і знають, що їх не допускають ті пункти, де можуть знайти порушення. Та в цілому там порушення відбуваються, тому що там перебувають військові, хоча було погоджено, що цього не можна робити. Московити постійно здійснюють якісь провокації, обстріли самих себе, хочуть перекинути і інформаційно зробити картинку, нібито це ми обстрілюємо, хоча ні нам не вигідно це, ні в цілому, ні світові не вигідно, тому що це дуже небезпечний об'єкт в цьому регіоні. Ми бачимо, що московити роблять ці провокації досить обережно, тобто не нашкодить, але можна зробити картинку. Тому, звичайно, що воно може ще виходити, часто виходити з ладу, тому що вона нормально не обслуговується, вона перебуває якраз в цьому воєнному критичному стані, коли напружена обстановка, коли вони здійснюють обстріли, коли не вистачає фахівців, вони ще перетягнули туди своїх. І оця вся напруга, вона постійно відбувається, тому
така ситуація. Ну і ще, пан Романе, попрошу прокоментувати знову ж таки повідомлення в ЗМІ, які поки що офіційно ніяк не підтверджувалися, але цікаво. Кажуть, що знищення атакам саме в Криму відбулося новітньої ЗРК С-500. Це такі вже свіжі повідомлення про С-500, протиповітряний зенітно-ракетний комплекс росіян. Останнім часом активізувалися розмови, і от тут така от історія. Чи маєте ви більше інформації, якісь підтвердження, що про це відомо? Більше інформації підтверджень немає. Єдине, що нам відомо, і про це заявляв сам безпосередньо голова головного управління розвідки, те, що вони там спостерігаються, зокрема в зоні Керченського мосту. Це, по суті, надсучасна така установка. І якщо її буде знищено, то це, звичайно, прекрасно. Але ще необхідно все ж таки точно знати, що вона там є, як вона задіюється, де вона стоїть. І ми бачимо, що наші військові, вони полюють на різні об'єкти в окупованому Криму. І це буде продовжуватися, допоки будуть ці об'єкти. А ми будемо теж чекати на цю всю подібну інформацію, вивчати детально, бо це так само цікаво, все-таки непроста установка. Хотілося б такого прецеденту, насправді, бо кожен прецедент зі знищення якоїсь новітньої російської техніки – це приємно. Неприємні новини ми маємо з Дніпра. Тут певні оновлення відбулися. Президент України, зокрема, повідомив про те, що троє поранених є станом уже п'ятеро оновлення. ДСНС вже повідомляють, буквально інформація надходить, що хвилини вже є оновлення від Державної служби з надзвичайних ситуацій про п'ятьох поранених внаслідок у цієї ракетної атаки, яка відбулася на Дніпро вже після обіду сьогодні. Також, на жаль, є один загиблий. Операція рятувально-пошукова триває, будемо знати більше згодом. Ну і також мешканців області Дніпропетровської просять зараз звернути увагу, повітряна тривога, ракетна на безпека зберігається, тож, будь ласка, не нехтуйте, прямуйте в укриття. І повертаючись до розмови, знову ж таки, з паном Романом про поточний етап от російського... До речі, от як його кваліфікувати? Ми читаємо щодня зведення від Генерального штабу і фактично останнім часом близько 100 боєзіткнень щодня відбувається на лінії фронту. Це можна кваліфікувати вже як от той самий анонсований літній наступ Росії, або це все ще там підготовчі якісь операції, або це формування цього наступу, ну і який у нього потенціал, за вашими припущеннями? Я не знаю, як можна поділяти, як поділяють там наступи московитів. Повномасштабний наступ, він розпочався в 22-му році. І літня кампанія, умовно кажучи, літня кампанія наступу росіян. Знову ж таки, я не знаю, де ця межа літньої кампанії, тому що район Авдіївки безперестанно. Ми бачимо просування, ми бачимо якісь атаки по всьому тому відтинку, який я вже раніше зазначав, від Архангельського до Карлівки. І активно він не спадав буквально з перших днів, коли почалися бої за саму Авдіївку, коли окупували Авдіївку, і ми бачимо, що це не зупиняється. Де був цей, хто там побачив період, зупинились, атакують знову, я не знаю, не можу вирахувати, бо це буквально на очах відбувається постійно. Район Мар'їнки, з перших днів боїв за Мар'їнку, з перших днів окупації Мар'їнки, район Георгіївки, Побєда, там, не знаю, Новомихайлівка, безперестанно. Спочатку за Новомихайлівку, зараз вже доходять Пересковіївка, Костянтинівка, безперестанно лізуть колонами техніки піхотою, де була ця пауза і де розмежувати там літня, осіння, весняна кампанія, зимня. Я теж не знаю, бо все відбувається динамічно. Часів Яр, після Бахмуту, ми теж бачимо, що там Андріївка, Кліщіївка, околиці Часового Яру постійно були якісь просування, постійні спроби і пошук слабкого місця, десь вони там пробивали оборону і постійно рухалися. Ця активізація, вона з району в район переходить, звичайно, десь тил більше, десь менше, десь вони стираються, накопичуються знову. І це безперестанно. Тому
я не знаю, де ці межі літньої кампанії, коли вона там почалась і коли закінчиться. Очевидно, напевно, в процесі дійсно це важко кваліфікувати, коли буде завершення бойових дій. Тоді, напевно, у аналітиків буде дуже багато роботи для того, щоб, власне, порівняльно якимось чином виокремлювати етапи російського наступу, ну і відступу, а він неодмінно буде теж. Маємо тут інформацію? Так. Ми можемо, звичайно, те, що проговорювалося, тут важливо. От ми можемо прослідкувати початок, це північні кордони Харківщини, коли вони полізли, там район Липців, Вовчанська. Тут є початок, зараз він там продовжується, але от якраз в цій, по цьому фронту, який ми тільки що проговорили, там Мар'їнка, Часів'яр, Авдіївка, тобто ці всі моменти, вони там відбуваються без перестану. Тут я не знаю, тут де вже шукати цей початок, кінець. Від ваших колег-військових аналітиків з Defense Express маємо інформацію, що Білорусь виставила дивізіон полонезів на бойове чергування. Як вони пояснюють, аргументують, через складну обстановку на кордоні. Все це було здійснено в рамках раптової перевірки готовності, про яку вони оголосили ще 21 червня. Що це може бути, що за полонези, на що вони здатні, чи це черговий туман війни? Чергова інформаційна діяльність в Білорусі, вони є прямим учасником цієї війни, вони є прямим і самим близьким союзником Московії в цій війні. Вони відіграють свою роль, в першу чергу, відволікаючи, зокрема, таких заяв виставили, там поміняли, почали навчання, почали перевірку. Їхні війська, їхні маневри, навчання вздовж нашого кордону відбуваються буквально з перших днів. Застосування території для обстрілів, раніше для заходу, відбувається з перших днів повномасштабного вторгнення. Відповідно, у нас там стоїть наш контингент, наші бійці, які змушені тримати цей кордон, бо може статися все, що завгодно. І оці відволікання, вони грають свою роль. Приводи там загострення, вони там перевіряють, вони думають, що на них всі нападуть. Це типова ця відволікаюча інформаційна діяльність з їх боку, знову ж таки, для підтримки Московії. Тому тут немає нічого дивного, нічого нового. Все те ж саме, тими самими наративами, тими самими діяльностями. Залучити білоруську армію, ну, принаймні офіційно, масштабно, за весь цей час Кремлю так і не вдалося до свого вторгнення в Україну. А от північно-корейську цілком можливо, про це от весь тиждень було чимало розмов. Почалося все з того, що ледь не в штурмові загони будуть північно-корейських оцих солдат відправляти. Потім з'явилася вже інформація, що ні, вони будуть зосереджені на всяких там інженерних роботах. Як би ви оцінили цю інформацію, яку довелося коментувати, зокрема, із «За океаном», про те, що от чергова порція гарматного м'яза може приїхати? Чи дійсно може дійти до того, що північно-корейці будуть на території України? Сумніваюся, але не хочу зарікатися, я вже нічому не здивуюся в ці дні. Сьогоднішній день корейці для московитів відіграють важливу ресурсну роль в постачанні боєприпасів, постачанні ресурсів. Вони існують на цьому, вони весь цей час працюють над цим, створення. Звичайно, що їм треба щось їсти, і я впевнений, там навіть за їжу вони готові для Московії щось робити, враховуючи той стан, в якому вони живуть. Тобто це військово-мілітарна країна, яка існує на тоталітаризмі, існує на оцих військових випробуваннях, військових побудовах. І для Московії це той вигідний партнер, де можна взяти ресурси, де можна взяти ті боєснаряди, які просто залежуються на складах і штампуються 24/7. А для корейців, які живуть в бідності, тоталітаризмі, там їжа, гроші, якісь технології, механізми, це дуже такий вигідний обмін. Тому на сьогоднішній день саме в цих рамках вони співпрацюють. Як буде далі вибудовуватися їхня співпраця, тут покаже тільки час. Знову ж таки, я нічому не здивуюся, якщо навіть таке вже з'явиться.
Дякую. Дякую вам, пане Романе, за фахову бесіду. Роман Погорілий, співзасновник проєкту «Deep State», військовий аналітик.